Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні пропоную поговорити про останні цікавенькі новини в світі відеоігр. Деякі в нас стосуються війни напряму, а деякі розповідають історії саме через механіку. Також на сьогодні є новини у нас для вас про горори, як у іграх, так і у кіно. Ну а ще я вам також трошечки розповім про майбутні релізи від Call of Duty і також про новий лаунчер EA – Electronic Arts. Ну і ще кілька цікавинок. Тож го дивитися, я створив. І, на жаль, почнемо ми з вами із сумного. 24 вересня під час захисту своєї країни під Миколаєвом загинув аніматор студії 4A Games Андрій Корзінкін. Він був тим, хто створював мутантів для гри Metro Exodus. Про його загибель стало відомо саме з офіційного допису в мережі LinkedIn. І, як пишуть його колеги, Андрій вступив до лав Збройних сил України після початку війни з Росією. І вже у перші дні війни йому вдалося допомогти батькам втекти з його рідного міста Маріуполя до Києва. Тож ми висловлюємо співчуття рідним та тим, хто знав Андрія особисто. І ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто наразі боронить нашу країну від загарбника. Кожного дня ми з вами платимо велику ціну за нашу свободу. Надто велику. Саме тому я й закликаю вас, друзі, допомагати і далі Збройним силам України, хто як може. І саме тоді ми і переможемо. Лише разом. Проте ми живі і працюємо, кожен на своєму фронті. Тому надалі у мене також є інформація стосовно війни, але вже з іншого боку. Ще 4 жовтня в Instagram від аккаунту радіотехнічного факультету КПІ з'явився допис про те, що один з їх випускників, це в нас був Сергій Воронов, розробляє гру під кодовою назвою Glory to the Heroes. І ось що пишуть в дописі. Glory to the Heroes – це військовий тактичний шутер від першої особи, що розповідає історію про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а саме очима різних персонажів із різних місць війни та масштабними багатокористувацькими битвами із різними родами військ, як класичної піхоти, так і артилерії та наземної техніки, до пілотів, безпілотників та цивільних волонтерів. І, до речі, все це та багато інше втілено саме через рушій Unreal Engine 5. Першим на цей допис звернули увагу у виданні Dev.ua, ну і потім багато видань, як і ми, підхопили цю новину. Наразі ж на момент запису відео на Kickstarter зібрано трохи більше $1000 з заявлених 44 тисяч. Ну а сам же збір триватиме до 25 листопада. І якщо вам цікаво, ми могли б спробувати зробити ефір саме з розробником. Ну, можливо, дізнатися якусь бонусну інформацію чи навіть інсайди. Все як ви любите, як ми робили з Fraglab по грі Shatterline. Тож, якщо що, пишіть в коментарях, ну зробимо, якщо буде цікаво. Ну, ще одна компанія лівнула з Мордору, і наразі це Playrix. І якщо ви не знали, то сама компанія, вона була заснована братами Бахман у Вологді, тобто Росії. І от нещодавно брати Бахмани заявили, що компанія зачиняє свої офіси на Росії. Як в РФ, так і у їх васалів в Білорусі. Сама ж компанія Playrix, вона досить відома, ну, як мінімум, своїми іграми. Township, Homescapes та Fishdom. І, до речі, багато українських компаній є частиною холдингу Playrix. Це, звичайно ж, офіси Playrix Ukraine в Києві та Харкові, а ще компанії 4 Friends, Woki Games, які, до речі, знаходяться в Одесі, Bullet Play, Home Games та Заграва, яка знаходиться в Рівному. Та й загалом в Україні нараховується близько 1500 співробітників холдингу Playrix. І про це написав портал AN.ua. Тож саме керівництво компанії кілька днів тому і сповістило своїх співробітників, що, ну, все, зачиняємось. Це і на Росії, і в Білорусі. І все це було через офіційні листи. Тож, па-па. Хоча ви, мабуть, чули, що від початку повномасштабного вторгнення компанія майже не дозволяла співробітникам називати війну війною в корпоративному листуванні. Вони також не демонстрували чіткої позиції, і хоча й надали кошти для своїх співробітників в Україні, але так само надали кошти для росіян. А кілька оплачених психологічних курсів були на російській платформі Ясно. Про це ми, до речі, дізналися на порталі GameDev.ua. І, до речі, там же й була ще й розгорнута стаття ще за 26 вересня з приводу ігрових компаній геймдеву на Росії. Ну, тобто, стосовно роботи геймдев-компаній. Тож, якщо цікаво, почитайте. А кілька оплачених психологічних курсів були на російській платформі Ясно. І за цю інформацію дякуємо нашим товаришам з GameDev.ua. І менше з тим, в той самий час, як компанія Playrix відмовилась йти з Росії, її засновники Ігор та Дмитро Бахмани попросили Forbes не називати їх росіянами. Якщо ж говорити саме за Playrix, то дуже добре, що вони йдуть з Росії.
Але все ж таки питання, чому так пізно, тільки зараз? Можливо, це через мобілізацію на Росії, бо все ж таки своя жопа вона ближче і хочеться до тепла. А може зрозуміли, що в Росії, не так вже й багато КПД від доходу заробітку, і краще орієнтуватися на Європу. Або ж все разом. Ну і перш ніж, друзі, ми з вами перейдемо до Silent Hill, я хотів би подякувати саме вам, особливо нашим спонсорам на YouTube і патронам. Щиро вам дякую, що ви допомагаєте нам існувати та працювати на україномовний YouTube. І дякую всім тим, хто долучився нещодавно. І дякую всім тим, хто вирішить в майбутньому або зараз також долучитися та нас підтримати копієчкою. Адже саме ви, друзі, всі ви, хто підтримує нас фінансово на Патреоні або спонсорство YouTube, ви і є нашими легенями. Ви вдихаєте повітря в життя цього проекту Human Last. Тож, я вам всім щиро вдячний і низький вам уклін. Окей, рухаємося далі. І от зі слів порталу IGN, кінорежисер Крістоф Ганс, який, до речі, працює над майбутнім фільмом Silent Hill, він заявив в інтерв'ю французькому веб-сайту новин Movie Endgame, що Konami розробляє нові ігри для Silent Hill. Він сказав, що компанія прагне відродити франшизу і що у виробництві наразі є кілька ігор. Сам же режисер під час інтерв'ю заявив, що дещо знає про наступну гру та часто листується з командою Silent Team. Однак Крістоф зазначив, що над самими іграми він не працює. А також, що він не працював з Хідео Кодзіма. Коли ж співрозмовник в інтерв'ю попросив надати додаткову інформацію, то Ганс заявив, що є кілька ігор і що команда Bloober працює над ремейком Silent Hill 2. І за словами Ганса, є кілька команд, які також працюють над іншими проєктами Silent Hills. Плюс, за словами режисера, успіх ремейків Resident Evil вплинув на рішення Konami щодо франшизи Silent Hill. Ну а поки ми з вами чекаємо на новеньку інформацію по Silent Hill, з'явилась інша інформація з приводу нового горору. Про екранізацію горору. Тож Hollywood Reporter повідомив, що на екранізацію про Фредді у нас змінився режисер. Тож тепер замість Кріса Коламбуса у нас буде Емі Таммі. Blumhouse, який продюсує горор, вже доручив студії Creature Shop вивести на великий екран жахливих аніматроніків. Це підтвердилось через твіт керівника компанії Blumhouse Джейсона Блума. І він написав, що знімання фільма по FNAF стартує в лютому 23-го року. Ну, якщо ж говорити про нову режисерку проєкту, то Таммі, мабуть, найвідоміша на заході за режисуру свого дебютного повнометражного фільму 2018 року. Називається «Вітер», тобто надприродного горору про події 1800-х років на Дикому Заході. Хоча, зізнаюся вам чесно, я не дивився цей фільм і вперше чую за цю режисерку. Можливо, це тому, що вона ще молода і не має такого гучного прізвища, як от, наприклад, у режисерів по Гаррі Поттеру. Саме перших фільмів про Поттера. Проте ми тут не про це. Видання IGN пише, що на момент того, як Коламбус покинув проєкт, то творець оригінальної гри Скотт Коттон ще не узгодив історію. Плюс зазначається, що на розгляд були подані близько 10 сценаріїв. І далі пряма мова. Ми написали кілька сценаріїв, і ми досягли того моменту, де ми одягаємо нитку в голку, що віддає належне 5 ночам Фредді та роблять Скотта Коттона щасливим. Скотт Коттон, якщо що, це автор гри. Єдиний спосіб, яким ми можемо це зробити, це дати Скотту... я не хочу робити те, що Скотту не подобається. Дозвольте мені сказати все по-іншому. Я не маю права робити те, що Скотту не подобається. По суті, у Скотта є щось на кшталт останньої версії, і це зайняло більше часу, ніж я сподівався, щоб отримати правильну історію. І хоча спочатку сценарій був схвалений Блумом та Коламбусом, але Скотт Коттон відхилив його, оскільки, на думку автора ігор, сценарій фільму не відповідав його баченню. Але оскільки ми маємо твіт Блума, то є вірогідність того, що сценарій нарешті затверджено. І якщо ви якимось чином не грали в оригінальну гру, то вона розповідає історію охоронця, який бере роботу на ніч у піцерії Фредді Фезбера. І тільки для того, щоб дізнатися, що аніматроники – це тварини. Вони стають ворожими вночі. І, до речі, гра вийшла ще у далекому 2014 році. І я от думаю, може зіграти в цю гру на стрімі разом із вами? Гра у нас така олдскульна. Якраз проведемо з вами і страшно, і кумедно час на проєкті Human Last кепські стріми. Буде атмосферненько. І, до речі, ми там ще і у VR граємо, і граємо у ігри українських розробників, таким чином їх і підтримуючи. Тож, якщо що, залітайте по активному посиланню в описі під відосом, пограємо разом. Але це не всі горори на сьогодні. І наразі я зараз кажу серйозно, я закликаю від моніторів відійти тим людям,
хто у нас арахнофоб. Адже далі у нас є дещо досить моторошне. Розробник з Two Stars Games оголосили, що їхній горор Чу-Чу Чарльз виходить 9 грудня на ПК. Вони супроводили дату релізу новим трейлером, який демонструє ігровий процес. І цілком доречно, що він починається з криків «Чарльз!» і «Я не хочу помирати». Саме від тих, хто тікає від злісного поїзда клоуна з павучими лапами. Також означається, що ігровий процес зосереджений на знищенні цього самого монстра, який поєднує кошмари багатьох. Ну а сам розробник у Steam описує свою гру як кров, багнюка та потяг-павук, який з'їдає людей живцем. Гевін Айзенбайс, який є розробником, він заявив, що початковий випуск гри буде лише для ПК, але і реліз на консолях відбудеться також, проте згодом. І хоча ціни поки що немає, тим не менш Two Star підтвердили, що гра має досить хорошу підтримку Steam Deck. А це непоганий такий бонус для тих із вас, хто любить грати в ігри на портативному ПК від Valve. Тож ось у нас такий от потяг-вбивця. Ще одна фобія для нашої редакторки Олени. Давайте, може, скажемо в коментарях, напишемо, щоб Олена пройшла цю гру або на стрімі, або в записі. Вона арахнофоб у нас. Жартую. Олена, жартую. Ну а ви, хто у нас сміливий, напишіть в коментарях, чого саме ви боїтесь в іграх. Ну, або не боїтесь, а там лякаєтесь від нежданчиків. Ну а по традиції 5 або навіть більше самих крутих коментарів або залайканих ми, звичайно, публікуємо в наступному відосі на кінці. Тож пишіть, не бійтеся. Ну а ми з вами рухаємося далі, перед нами Oxygen. Це гра від турецької студії розробників Turquoise Revival Games, яка в минулому випустила кілька ігор. Ну, наприклад, Toy Tinker Simulator, Animal Rescuer і нещодавно Smart Factory Tycoon. А видавцем для Oxygen стали Grab the Games. Наразі немає конкретної дати випуску, але з 7 жовтня 2022 року зацікавлені гравці вже можуть спробувати безплатну бета-версію Oxygen First Breath у Steam. Демоверсія ж сама у нас охоплює перші 50 днів, самої гри. Ігрових днів. Ви можете спробувати побудувати своє місто навколо кисневого центру та спробувати забезпечити виживання свого народу в постапокаліптичному майбутньому, якому загрожують смертоносні вітри, посухи та морози. А ще у грі є українська локалізація. Тож, я думаю, гайда в Steam та пробуйте. А тепер щодо нашого. Нещодавно спільнота Steam українською у Facebook опублікувала статистику користувачів Steam з українським інтерфейсом. Дані коректні, адже оновлення статистики відбувається раз на місяць. Тож наразі користувачі з українськомовним інтерфейсом складають 0,34% та знаходяться в рейтингу між португальською і датською мовами в Steam. І от що про це пишуть у спільноті. Це все ще суттєво менше за кількість гравців з України, але вдвічі більше, ніж у першому кварталі цього року, тобто 0,17%. А колись взагалі було ще 0,6%. І в мене до вас питання: а якою мовою у вас Steam? Може вже варто перемкнутися на українську? Чи, можливо, ви користуєтесь англійською мовою? Бо буде цікаво дізнатися, з такою маленькою статистикою з вами зробимо серед нашого ком'юніті, хто яким інтерфейсом користується, і буде цікаво дізнатися. А тим часом, ще 7 жовтня EA офіційно оголосило про випуск лаунчеру у своєму блозі, назвавши його найшвидшим і найлегшим ПК-клієнтом на сьогодні. Тобто лаунчер Electronic Arts, який був у відкритій бета-версії близько 2 років, зараз вийшов і незабаром повністю замінить застарілий Origin. В той же час користувачі зазначають, що новий лаунчер EA має більш інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та трохи менше реклами при запуску. Список друзів, наприклад, у нас показується праворуч, а не знизу, а список встановлених користувачем ігор розташований ліворуч, що робить завантаження менш складним, ніж це було протягом останнього десятиліття. З точки зору дизайну, лаунчер від EA, він дуже схожий на Steam. І це виглядає досить логічно, адже Steam – це платформа, на якій люди хочуть спілкуватися. Тоді як EA, з моменту поєднання магазину та менеджера завантаження у 2007 році, майже завжди була платформою, яку люди використовували ще тоді, коли їм було вкрай необхідно. Тож лаунчер Electronic Arts більше зосередиться на соціальних іграх і дозволить гравцям імпортувати свої списки друзів з облікових записів у Steam, Xbox та PlayStation. Плюс зазначається, що лаунчер EA доступний лише для гравців на ПК з Windows, а гравцям Mac все одно доведеться використовувати Origin для запуску ігор. То що, як ви думаєте, чи буде це конкурент реально Steam, чи це знову якийсь там лаунчер, від якого користі так же багато, як і від тих же мітингів на Росії? Але є сенс в українській спільноті. Саме тому ми для вас і створили сервер HumanVast, де ви разом можете пограти, обговорити IT-залізо, поспілкуватись про суспільне і тощо. Тож, друзі, залітайте, у нас і атмосферно, і тихенько, спокійненько.
Ірен з тим болотом. Є дещо цікавіше. Нещодавно Insider Games опублікував інформацію про те, що Activision планують випустити преміум DLC для Modern Warfare 2. І є вірогідність, що це робиться для того, щоб компенсувати рік перерви у франшизі, адже жодна основна гра в серії Call of Duty не вийде у 23-му році. Тож, можливо, майбутні DLC, пов'язані з витоком інформації від The Ghost of Hope, який стверджував, що кілька класичних карт Call of Duty повернуться в Modern Warfare 2, у другому році все ж таки оновляться. І при перевірці інформації у Twitter ми знайшли підтвердження. І все це від 11 жовтня про те, що Джейсон Шрайер зробив твіт щодо інформації про DLC. І чи це підтвердження того, що воно буде, наразі невідомо. Але при цьому накал і такої великої напруги, давненько не було з приводу новини. Чутки. Тож, враховуючи, що пишуть в Insider Gaming, платний DLC Modern Warfare 2 включатиме серію перероблених карт для кількох гравців із минулих ігор. І вирогідно, що цей DLC буде набагато більшим у порівнянні з попереднім. Щоб виправдати необхідність вводу саме платного DLC, а не як у нас Overwatch 2. І поки що не зрозуміло, чи це DLC у нас буде для Call of Duty Modern Warfare 2 його продовження, чи все ж таки це буде у нас перероблена Modern Warfare 3. Я вам нагадаю на всяк випадок, що остання платна DLC, яку нам пропонувала Call of Duty, це був Black Ops 3. І відтоді Call of Duty мав безкоштовні DLC. І, можливо, це, протримається ще до наступного року, до нової колди. Але про Call of Duty це ще не все. Нещодавно Ральф Valve, розповсюджувач Call of Duty, повідомив порталу What If Gaming, що Sledgehammer Games планують випустити Advanced Warfare 2 у 25-му році. Видання пише, що Sledgehammer Games прагне відійти від шутерів про світову війну та повернутися на поля битви майбутнього, відкриваючи епоху Advanced Warfare на єдиному рушії IW-90. А ще зазначається, що напередодні релізу Call of Duty Vanguard команда сценаристів із Sledgehammer спочатку мала бажання глибше досліджувати світ гри та створити кілька сиквелів, розвиваючих персонажів Vanguard. Однак Vanguard не виправдав очікувань, а тому Sledgehammer були змушені повернутися на початок розробки, отримавши завдання представити нову ідею. Саме тоді Sledgehammer і звернув увагу на Advanced Warfare. Вони вирішили зробити відхід від банальної стрілянини з укриттів до більш стрімкого науково-фантастичного шутера. А тому взяти основну тематику з Advanced Warfare здалося їм та інвесторам гарною ідеєю. І варто також зазначити, що за весь час існування Advanced Warfare було продано приблизно 21,76 мільйона копій. І хоча це була не найуспішніша частина франшизи Call of Duty, все ж таки є сподівання, що продовження буде кращим, ніж Vanguard 2. А вихід сиквелу Advanced Warfare від Sledgehammer у нас повинен бути в 2025 році. І наостанок. Чи є в нас ті, хто чекав на таке переосмислення по Half-Life? Бо якщо ви є, то вітаю, є нова гра. Codename Loop – це абсолютно нова фанатська гра, дія якої відбувається у легендарному всесвіті Half-Life. Тож розробник Даніель Альменара, він ще відомий як Pinky Dev на ModDB, він 2 роки розробляв гру та паралельно просив дозволу у Valve на публікацію гри. І нарешті отримав його, про що написав у своєму твіттері. До речі, зазначається, що ця гра вже створюється на Unity. Тож Pinky Dev намагається створити таку ж атмосферу, як і в іграх на руші Gold Source. Проте на новому руші нас можуть чекати все ж таки покращення текстур та анімацій. Також розробник каже, що в його грі присутній власний редактор рівнів, тому якщо вам стане нудно, ви маєте шанс себе трошечки розважити. А також ви зможете ділитися своїми рівнями та компаніями через майстерню Steam. І крім цього, для гри запланований режим Roguelike, який повинен допомогти гравцям, які вже закінчили основну кампанію, щоб продовжити отримувати насолоду від гри. І до речі, в грі присутня також можливість змінити одяг вашому основному герою. Тобто Гордона можна буде перевдягнути у вченого, і от в такому вигляді йти і кромсати всіх зомбаків і інших ворогів. Кому це цікаво? Фанатам, адже для них це все і робиться. А от сам автор каже, що Codename Loop буде абсолютно безплатною, на відміну від подібних робіт, таких як, наприклад, Hunt Down the Freeman. Це у нас фанатська гра по Half-Life ще 18-го року, яка викликала абсолютно неабияку бурю, коли була запущена з помилками ще у лютому 18-го року. А зараз її можна придбати за 169 гривень. Можете, до речі, теж ознайомитись. І до кінця цього року буде випущена демо-версія, але сама дата релізу самої гри не вказується. То що? Будете чекати. Наразі в Steam навіть немає сторінки з приводу цієї гри, але ж ЗМІ такий хайп підняли з приводу цієї новини, що я думаю, що ми скоро побачимо якусь або почуємо інформацію від Pinky Dev. Чекаємо. А наразі в мене для вас на сьогодні, друзі, все. Дякую, що додивились до кінця, дякую за ваші вподобайки та коментарі та активність. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.